Всім салют, друзі! Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. Це мій новий аккаунт. Ми починаємо. Воу! Нічого собі! Ух ти! Мега купілка! Дивимо, що мені випало. 700. Вау! Нормально. У мене ще 5 призів стає. Зараз ми їх швидко повідкриваємо. Надіюсь, хоч би одна легендарка буде за цей день. Бути і гірецький. Від третки користі нема, хоч би одна лега. Блін, ну що ж присутні? Ну хоч би мій, хоч би Віка, будь ласка. Все. Печально. Ну нічого, що маємо, то маємо. Забираємо подарунок. Моя мета – отримати місту Пі. Я вас прошу, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ті, хто люблять Україну і рахує, що Росія понос, а Путін лох. Я рахую так. А ми починаємо грати. Я хочу зараз грати за Мейсі. Я вам зараз покажу чому. Де Мейсі? Де Мейсі? У мене є Мейсі. Armed and ready. Скоро в мене буде. Ну як скоро? Ні, ну його сраку. Я не хочу їх сюди, я не хочу до нього. О, дивіться! Ще 88 штуки от сюди, от і буде 75 кредитів, і я відкрию його. Це буде дуже стоп, я не можу стопити. Ну ні, я мені дорогоцінніші мої геми, тому. Ми беремо Френка і йдемо. Мені якісь інші шанси. Йдемо в катку. Нокаут. Мій любимий режим. Дивимося. Що за такого прикольненького? Ти гівнюк в мене стріляє. Ой-ой, ні! Чого це? Ні. Хай мені ліпше, хай мені Френк про... Ой, Френк про... Блін. Я не... Хай мені ліпше у Френк про... Алло, гараж. Що ти чудик свій позволяє? Ай, йо-моє. Це за що? Ай, йо. Все, Френк. Френк. Блін. Зато в мене є ульта. Зараз я ультою всіх винесу. Не переживайте, братани. До речі, мій любимий колір синій. Пишіть в коментарях, в кого який любимий колір. І той, в кого любимий колір синій, того коментар я лайкну. А ви лайкайте мої відео, щоб бути нормальними. Тому що я думаю, що мені є глядачі. Тому блять Україна. А ми погнали далі зарубувати кошика. І виграв. О, у мене є ульта, я навіть не знав, що коли не б'ють, мені все одно ульта. Баба. Йоль, тікати. Тікаю. Я лише тут посижу. А, Макс його і без мене був. Я хочу їх трохи підвести, але тут я зараз виховаюся, ось так потроплю. І посажу сюди. Did someone hit me?
перезагрузка. Все-таки це погана штучка. Живемо, братами, живемо. Вот беру и роблю так, что я прогрею. Вот наши. Наши вони роблять такі гріхи, із яких я прогрею. Ну, давай, Макс. О, Макс. Я виграв, зараз буде один. Просто. Йоу-йоу. Рідкісно, чого? Чого рідкісно? Чого завжди рідкісно? Добре, будемо грати. Де ваша спроба? Зараз тут заникаю. Не дозволю. Не дозволю. Та блін. Как бы длиться? Ламаємо, ура, є дві баночки. Зараз і третя, зараз, одна секунда і третя. Все, зараз ще четверта буде, халявна. Я хочу халявну баночку, не стою, я сам буду. Блін, ні, стоп, стоям, бо мені ще зарано помирати, я просто молода дитина, якій тільки 13,5 років. Блін, п'ять, нічого, нічого, нічого. Ще довго? А ні, не довго. Напевно, вже десь два рази виграти і все. Може би і ця поміняти на кухню. А що в нього далі? Таке. Ну це ще не скоро. Ух ты. Надеюсь, что я выиграю. О! А что я тут? Блин. Так.
Ай-яй-яй. Капец, мой зеленчик он был. Плохо заснул. Напиши в комментариях, чи ви хочете, щоб я знімав відео ще про Майнкрафт, Роблокс. Влад, я думаю, ще один раз виграти. А хто біля мене там здається? Там біля мене папір. Я її вб'ю. А ні, це Едгар. Едгара я теж вб'ю. А він мене не бачить. Тепер він мене кікнув дуже може. Блін, не за каналу, не повезло, не виграв мільйон лукав. Не обіжаємося, що смішно обіжаємо. Ще. Зробимо лайфхак із тіктока. Ви пробуємо виграти. Просто їх, просто граємо Адміністр 2. І тут... А, то хакер! Ну, в принципі, допомагає. Давайте ще. Просто граємо Адміністр 2. Тут... Ой-ой-ой-ой-ой. Не здаюся, не здаюся. Треба, мене вже немає сили рвати. Просто я граю Мордомістер 2. І тут... Не сіта. Зараз буде, зараз треба. Просто вже можна Мордомістер 2. І тут... А, то хакер! А, ні. Та йо, не виходить. Навіть коли з мого унітаз не вийшло. Тільки один раз виграти. І не можете один раз виграти. Зараз буде така штука. Забираю, капець, я всіх зарабив. Тепер треба зламати ворота. О! Я тебе прогавав ульту. Йолки-палки, от і оце!
Вистрюємо один, три, два. Тут. Не повезло, не вертануло. Не здаюся, гранця. Коли будемо... О, дивіться, заодно дали десятку. А що програвати можна, просто треба безкінечно раз. Що два рази можна програти, все. Але бажано ще один раз виграти, все. Тоді в мене буде містер Пі. Або містер Пі, або Байрон, або ще хтось. Я думаю, треба містер Пі брати. Баба! А. Йой. Раз 25 000! І я йду розбирати. Меч. Поки вони не забрали, треба щоб я... Хоче грати зі мною, пишіть. Але я не знаю, де приколи, пишіть в коментарях, хто хоче зі мною пограти. Звичайно, це не може бути, коротше, для приколу, наприклад, бо хто хоче зі мною грати. Чи що, це буде неможливо. Тобто треба, щоб приєднатися, вроді треба один інтик. Блін, сухо. Кікумона. То вже перебор. Якщо я програю, то вже буде перебор. О, зараз робимо хитру тактику. Бам! О! Це тактика з тіктока, даєш йому пас, далі обереш і вбиваєш. Бачите, він так здається про. А там він просрав таку культу. Блін. Давай, культяра, гамляра. О, ні. А, все, я програв. Ой, я виграв. Може, мене ще... Може, ще зможу забити? Ні, не знаю. Все одно, я виграв. Все, рахуй до мене, містер Пі. Все, не мене, містер Пі. Ура! А на чому в мене є? Є, ура! Навіть два квести витягнув. Ура! Покиньте на хватах, хватило. Містер Пі, ура! Дев'ятий міфічний боєць. Далі епік буде, п'єпі. Ой, важкий вибір. Що я думаю, що на те? Зараз буду прокачувати його. Напевно, до 5 можу прокачати і буду грати його. Та, до 5! Не понял. Я виграв.
На цьому я буду закінчувати. Всім па-па!